досвіду Сергія Реброва тренера, він поки що тренером не був. Він був лише помічником, вчився і вчився. Те, що я знаю, інформація, якою володію, то учень він старанний і він, до речі, змінився сам. Всі пам'ятають, що коли він був футболістом, то був зовсім небагатослівний. Ну, тобто він був людиною працьовитою як на полі, так і в житті. Доволі такий простий хлопець. Зараз комунікативні здібності у нього серйозно підвищилися, і він вже значно більше може дати, не просто мати в голові досвіду. Це у багатьох є, дуже сильних футболістів. Головне вміння перенести це, донести до футболістів. І те, що я чув про нього, то якраз зараз Ребров десь доріс до того, щоб стати тренером. А чи доріс він до того, щоб відразу стати тренером «Динамо», це більш ніж питання. І все ж таки це шлях, який зрідка кому вдалося пройти. Тому не знаю, дуже не впевнений, що все так добре піде у Реброва. Саме тому, що все має йти поступово, а зовсім не тому, що Ребров поганий наставник. Взагалі-то відповідь на питання, чи буде Ребров головним тренером «Динамо», вона вже має бути в голові у президента. Тобто, якщо він в нього вірить, він вже має вірити сьогодні, а якщо не вірить, у нього вже має бути кандидатура наступного тренера. А він цього нікому не говорить. Він буде правий і буде просто фокусником, а маяком Окопяном і дістане того зайця з циліндра, якщо все вийде. А якщо тут вийде зовсім не заєць, а якась общіпана курка, то, звичайно, всі будуть його цькувати і скажуть, чого ж ти не залишив Реброва? Тобто ситуація тут набагато глобальніша і набагато серйозніше питання щодо розвитку клубу. І Сергій Ребров в цьому питанні, він лише частина історії.